залучимо все ж таки пана Олександра. Пане Олександре, чи чуєте нас? Так. Отже, що нового може бути для нашої країни за нового президента Джо Байдена? Ну, по-перше, приїде посол. Він пройшов, до речі, слухання в Сенаті, дуже поважна людина, генерал. Я поки не бачу причин, щоб адміністрація демократів не надсилала цю людину в Україну. По-друге, хтось сказав з наших фахівців, що це буде сувора любов. Тобто, що таке сувора любов? Байден буде дуже вимогливо ставитися до українських реалій. От сьогодні я почув, що вже Байдена запрошувати будуть на 30-річчя української незалежності. Чи приїде він, чи приїде Каміла Харріс, все залежить від української сторони. Що треба зробити для того, щоб приїхав Байден? Знаєте, це дуже просто і в плані рекомендації, які ще давав Петро Порошенко, але не виконав. Посадити трьох друзів. Ну, яких саме, я думаю, Коломойського треба посадити, голову Конституційного суду, треба посадити суддю Вовка. Ну, дуже великий вибір у нас кандидатів, посадка яких буде сигналом для США. Тут серйозно збираються боротися з корупцією, а не робити вигляд, що у нас борються в Україні з корупцією. Без цього ніякої любові не вийде. А наскільки показово те, що запрошують країни на інавгурацію? От пані Світлана Кушніру, наші студії гостя, каже, що можна домовлятися із лобістами і купити таку можливість, і це офіційно. Як ви вважаєте? Ну, українська сторона відмовилася від цього. Я вважаю, що сьогоднішня інавгурація абсолютно не той момент, коли варто туди їхати. Чому? Я вам поясню. Сенс присутності на інаугурації – це запрошення на спеціальний прийом з приводу, де можна хоча б поручкатися, зробити там офіційне фото і так далі. Прийому не буде. Він відмінений у зв'язку з епідемією коронавірусу. Тому для того, щоб постояти там на лужайці, немає сенсу їхати в Вашингтон. Так, повірте мені, ніхто з лідерів демократичних країн на цю інавгурацію не приїжджає. Так. Пане Олександре, ви як експерт охарактеризуєте ось такі, ну, в першу чергу, вони дипломатичні маркери, коли Америка, ну, тобто США, все ж таки йдуть на зустріч. І ось ця, як ви зазначили, сувора любов десь стає м'якшою, теплішою. Які ось ці маркери? Коли запрошують Зеленського, ну, наприклад, до США, тому що так і не відбулося конкретно зустрічі, наприклад, з Трампом. Чи коли сам президент приїжджає в Україну? Ну, от що? От які ось ці? Чи там, платформа Кримська, так, США поки що погоджуються, да, вони долучитись до цієї платформи, її перенесли на 23 серпня. Ця участь безпосередньо, тобто такі собі круглі столи влаштовують. От що саме, як ви бачите? Всі ці зустрічі мають сенс, якщо є узгоджений порядок денний. Про що домовлятися з американцями? Дайте грошей? Ну, йдіть в Міжнародний валютний фонд, там гроші. Послати бізнес? Американський уряд не надсилає своїх бізнесменів, щоб вони принесли інвестиції в Україну. Про що? От я не бачу на сьогодні такого цікавого спільного порядку денного Сполучених Штатів і України. А от безпека, пані Селено, теж підказує, а я її просто підкріплю, економічна в першу чергу, тому що ми пам'ятаємо про Північний потік 2, да, і ось ці санкції з боку США. Це вигідно і Україні, і США, ну, з усіх боків, і політично-економічно, правда ж? Ми знаємо, далі, які точки дотики? Так, прошу.
Ні, справа в тому, що ініціатором санкцій був Трамп, який до України ставився ніяк. От розумієте, от ніяк. От тиснули на нього, і Волкер намагався пояснити, як важливо підтримати Україну і так далі. У Трампа була ідея фікс, що якщо він буде частіше дивитися в очі Путіну, то це принесе благоденствие всім. Але, про що Байдену домовлятися з Зеленським? Я не бачу порядку денного. От, за всієї бажаності американської допомоги, тут має бути односторонній рух український. Покажіть не словом, а ділом, що ви хочете стверджувати демократичні інститути, що ви хочете дійсно припинити цей корупційний вал, який захлиснув Україну. А приїхати просто? Байден безумовно визнає значення України там в розстановці світових сил на міжнародній арені і так далі. Але ж він змушений як керівник держави мати відносини з державним керівництвом України. На сьогодні у нього немає таких привабливих кроків, за які Сполучені Штати би нагороджували адміністрацію Володимира Зеленського. Добре, а по відношенню до Російської Федерації, чого варто, якої політики очікувати? Це перезавантаження якихось відносин? Ну, перезавантаження це не буде, це точно. Другий Обама це буде, ну, як ви бачите? Ні, значить, по-перше, Байден не Обама, от повірте мені. Обама був людина, яка надзвичайно далека від міжнародних відносин і так далі. Він зімітував оце перезавантаження, тому що вірив, що можна чогось досягнути в сфері обмеження стратегічного озброєння. Звичайно, команда Байдена буде знов-таки намагатися, скажімо, деяких обмежених кроків в цій галузі, в цій царині, але при цьому ніяких заплющення очей на реалії російського авторитарного чи тоталітарного, якщо вам так більш подобається, режиму не буде. Тобто буде два тренди. Один тренд – так, дійсно, треба укріплювати міжнародну безпеку. Дійсно, манера, в якій діяв Трамп, а я нічого не хочу, а пішли ви всі і грюкнув дверима. Це не стиль Обами. Але якогось пом'якшення з боку Обами до російських реалій, до її абсолютно неприйнятної поведінки на міжнародній арені не буде. А чому я кажу, що Байден не Обама? Байден рішуча людина, здатна до не тільки до приємного, але і до абсолютно чітких кроків. Не таке, що витворив Трамп в Сирії, знаєте, з цим шоу на тему там бомбардування аеродрому, про яке було заздалегідь повідомлено Путіну. Ну це ж смішно. Це театр, це комедія. А от Байден – це серйозна людина. Почули вас і ваші оцінки. Спасибі вам за це велике. Олександр Потєхін, політолог, дипломат, експерт американський.